детальніше про ситуацію на фронтах будемо говорити з військовим експертом Олегом Ждановим. Він вже з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, слава Україні, вітаємо вас. Героям слава, вітаю. Бачимо, як ускладнюється ситуація на Донецько-Луганському відрізку фронту, так, і за інформацією Інституту вивчення війни, Росія вже спрямувала більшість своїх підрозділів Західного військового округу, власне, регулярної армії Російської Федерації, для участі в наступі у Луганській області. І називають зараз цифри про майже 100 тисяч осіб. Як би там не було, яке би там оснащення в них не було, але якщо це 100 тисяч осіб, це надзвичайно велика цифра. І що очікувати на цьому напрямку? Чи відповідає вона дійсності за вашою інформацією? Тобто, чи є там дійсно аж така кількість людей? Ну, конкретно на Луганському напрямку важко сказати, є така кількість чи немає. Ми очікуємо, за даними нашої розвідки, ми очікуємо, що на початок березня на території України може знаходитися до 400 тисяч військовослужбовців російської армії. До речі, той же самий Інститут вивчення війни американський буквально на минулому тижні давав дані, що 97% регулярних частин Збройних сил Російської Федерації знаходиться на території України. І більше близько 50% вони вже використали своїх військових потужностей. Я думаю, що можливо, на сьогоднішній день найвідоміша цифра – це те, що чисельність батальйонів, не батальйонно-тактичних груп, це вже різні, це різні поняття, але батальйонів на Донецькому напрямку сягає близько 190 батальйонів. І ну, це ніяк не 100 тисяч. Тому я думаю, що і на Луганщині їх менше. І чисельність там може сягати ну, приблизно десь 40, близько 40 тисяч. В будь-якому випадку вони будуть намагатися просуватися вздовж річки Оскіл до Куп'янська і західніше, для того, щоб знов захопити частину Харківської області і створити буферну зону вздовж кордону Луганської області. І далі просунутися в Дніпропетровську область і для того ж самого. Ну і захопити Донецьку область в адміністративних кордонах, її адміністративних кордонах. Це мета операції, ми її знаємо. Ну, власне, президент України вперше в інтерв'ю, принаймні так офіційно і прямо, висловився про ситуацію навколо Бахмуту. І там він сказав про те, що немає самоцілі оборони Бахмуту тільки заради оборони, і що люди для нас цінніші. І коли настане, можливо, такий час, то, можливо, і Бахмут потрібно буде полишити. Також ми чули багато заяв про це на протязі минулого тижня від різних і європейських, і американських, і натівських джерел про те, що надзвичайно складно буде провадити контрнаступ, маючи таку серйозну операцію, як під Бахмутом. Вона сковує там ну, не лише сили ворога, але і наші бойові підрозділи. Як ця ситуація зараз там виглядає? Який розвиток її там може бути на тепер? Ну, на сьогоднішній день ми стабілізували ситуацію навколо Бахмуту, причому і на півдні, і на півночі, і в самому місті, і навіть де на яких напрямках, ну, в місті і на півдні, ми трошки відсунули ворога від тих позицій, які він займав ще на минулому тижні. Скажу так, що, розумієте, тут треба дивитися і цю оцінку може, або це рішення може запропонувати президентові тільки Генеральний штаб, тому що вони бачать картину в цілому. Справа у тому, що якщо ми відійдемо на черговий рубіж оборони, а у нас він обладнаний за межами вже міста Бахмут, то російські війська прийдуть туди і вони ж будуть нас переслідувати, якщо ми будемо відходити. І все почнеться спочатку. Тому я думаю, що тільки Генеральний штаб може оцінити, чи є сенс сьогодні утримувати Бахмут, чи є сенс відійти на новий рубіж і знов почати все спочатку, його утримувати. От. Якщо ми наносимо ураження, ходимо навіть проводимо контрнаступальні дії в тому ж самому Бахмуті або на його околицях, а ворог несе втрати, до речі, знову ж таки, спираючись на Інститут вивчення війни, що на 100 футів просування вглиб нашої території вони втрачають до 2000 осіб. 100 футів – це 93 метри.
То я скажу так, що вони перевершили вже навіть маршала Жукова, який там за часів Другої світової клав по 750 на кілометр фронту радянських солдатів. От, в деяких операціях. Тому я думаю, що тоді є сенс утримання Бахмуту. Ну, вони ж казали, можемо повторити. Ну, от повторяють і навіть перевершують. Ну, перевершують навіть, да. В таких параметрах ще перевершують. Але, ну, бачите, для них, да, втрата, трагедія по загибелі 50 мільйонів людей, ну, це принаймні останні цифри, які і найбільше, які звучали за період Другої світової війни, от, то для них це не, як з'ясовується, для росіян це не проблема. Ну, і дійсно чуємо на противагу тим думкам, що не вдасться одночасно втримувати Бахмут і завдавати контрнаступку, альтернативні, що навпаки, утримання Бахмуту тільки сприятиме контрнаступу українському, бо, як ви вже сказали, ця статистика грає на руку не ворогу, а насамперед нам. І хотілося б також про ситуацію на інших напрямках поговорити, зокрема, на Запорізькому, який теж називали серед тих ризикових векторів, звідки імовірно наступатимуть російські війська от в період цього повномасштабного вторгнення, річниці повномасштабного вторгнення. До цього напрямку теж прикута увага, і з'являються новини, що там прибувають бойовики вже ПВК Вагнера. Так, така інформація є, і я думаю, що вони її перекидують туди. Дивіться, Запорізький напрямок на сьогоднішній день, ну, я би назвав його більш-менш стабільним, так же, як і Херсонський напрямок. Там йдуть, в основному йдуть позиційні бої, обмін артилерійськими ударами, і дуже рідко, коли застосовується авіація. Ми нанесли дуже суттєвий розгром найбільш боєздатної частині російських військ на цьому напрямку, я маю на увазі Вугледар. І після цього, і була ще трошки західніше була спроба наступу на Горіхів, але вони отримали відсіч і понесли втрати, і зупинилися. І на сьогоднішній день інших спроб наступальних дій на Запорізькому напрямку на сьогодні ми не спостерігаємо. І там, на мій погляд, ну, і я так дивлюся по зведенням Генерального штабу Збройних сил України, там фактично Російська Федерація намагається вкопатися і піти в глуху оборону. Угу. Чому? Тому що вони там більше бояться нашого контрнаступу, ніж готуються до власного наступу, незважаючи на таку чисельну перевагу в особовому складі, яку вони сьогодні там створили. І те ж саме ПВК, ЧВК Вагнера, приватну військову компанію, вони туди перекидають, ну, для того, щоб підсилити найманцями, ну, більше оборонні дії в власних Збройних сил. Чому? Тому що мобілізовані, як ми знаємо, до речі, по тому ж самому Бахмуту, ми маємо випадки, коли навіть робота нашої артилерії повертала і наших десантників, повертала мобілізованих в убігство. Ви вже казали про батальйони, а не про батальйонно-тактичні групи. Так, ми пам'ятаємо, що рік тому, коли Росія вторгалася на територію України, вони йшли саме оцими БТГ, так, батальйонно-тактична група. Зараз бачимо переформатування в батальйони. І що ще цікаво, помітили на виїзді з Маріуполя колонну, яка простягалася там майже на 80 кілометрів, тинтованих КАМАЗів піхоти. Тобто це були чисто піхотні батальйони, там було лише кілька броньованих БТРів чи, ну, іншого такого виду броньованої техніки військової. Стояли вони на виїзді в напрямку Бердянська, але теоретично могли бути перекинуті на Донецький фронт. Чи є інформація, куди рушили, можливо, ці КАМАЗи? І, ну, вони вертаються в практику 42-го року. Це чисто піхотні батальйони без бронетехніки будуть воювати? Чи, можливо, вони її підтягнуть з іншого боку? Як би це мало виглядати? Ні, вони повертаються до практики Другої світової, навіть, я би сказав, Першої світової. Це людські хвилі атак. Ну, майже як в Першу світову, в штикові атаки ходили хвиля за хвилею. Саме справа у тому, що у Російській Федерації дуже сильно бракує бронетехніки. І тому вони намагаються, ну, хоч якусь вигоду від цього отримати. До речі, російська пропаганда говорить про те, що вони нумерацію нових полків, тих, що вони створюють
з мобілізованих вони взяли з Другої світової війни, з нумерації радянських полків. І вони їх називають вже не мотострілецькі, а стрілецькі полки. Це дійсно маршеві роти на вантажівках, які будуть йти в пішу атаку на наші позиції. Тобто вони вже на папері визнали, що це будуть чисто піхотні підрозділи? Так, абсолютно вірно. І, до речі, навіть в тих частинах, які сьогодні там ще відносяться до регулярних, і які воювали з самого початку в Україні, там кількість мобілізованих зростає, а техніки кількість зменшується. Так ось вони в цих частинах формують по одному-два резервних батальйони без техніки на вантажівках. Це резервні батальйони для поповнення втрат в ході ведення бойових дій. Так що вони переходять так дійсно до тактики стрілецьких батальйонів і стрілецьких полків з нумерацією Другої світової війни, полків радянської армії. В такому випадку нам потрібні більше, ніж літаки, міномети і касетні боєприпаси. Бо просто кількість брати. Давайте не будемо застосовувати зброю, назву зброї, яка чи заборонена, чи обмежена міжнародними конвенціями. І у нас, до речі, немає касетних боєприпасів. Ті боєприпаси, які ми намагаємося отримати від наших партнерів для «Хаймарс» з вольфрамовими кульками, не стільки касетна, скільки боєприпас, спеціалізований боєприпас для боротьби з купченням техніки і особового складу противника. Але ви абсолютно праві в тому сенсі, що нам потрібні засоби боротьби з піхотою, а це в основному міномети. І сьогодні це потребує, армія потребує їх якомога більше. І не можемо, звісно, не поговорити з вами про очікування від цього тижня, так, від понеділка до п'ятниці, щонайменше у нас, якщо ці дні не вганяють нас у паніку, дуже в це віримо, то вони змушують все ж таки і ретельніше прислухатися до порад і Генштабу, і повітряних сил, спускатися в укриття, не нехтувати тривогами. Звісно, для всіх наших командувачів, воїнів, це період особливого спостереження. В повітряних силах заявляють, що Росія змінює тактику застосування ракет. Ми вже стали свідками цього, що вони запускають їх вночі, не шахеди, які проводять таку розвідку боєм, а повітряні кулі, а вже ракетами цілять у темну пору доби. І за словами речника повітряних сил Юрія Ігната, тепер вони, окупанти, тобто ховають свої ракети в руслах річок. Що це означає і як воно працює? Працює таким чином, давайте так, з ракет почнемо. Працює таким чином, що ракета, русло річки, воно найнижче над рівнем Світового океану. І ракета, коли йде над водою, вона потрапляє в таку зону, в мертву зону для радіолокаційних станцій. Вони її не бачать, вона може досягнути цілі. До речі, так само відбулося у місті Хмельницькому. Дві ракети збили, а дві ракети досягнули свої цілі і влучили в місті Хмельницькому в об'єкти інфраструктури. І тому нам треба буде розгортати додаткові станції вздовж річок і спостерігати за рухом цих ракет. Це, до речі, не вперше так працює Російська Федерація. Я нагадаю, що в перші місяці війни так працювала, в квітні принаймні, так працювала навіть російська авіація. Вони рухалися вздовж Дніпра і з Київського моря наносили ракетні удари по місту Київ, а потім розверталися і швидко тікали в повітряний простір Білорусі. Так це вже було. Нам треба буде трошки змінити нашу систему спостереження. Що стосується повітряних куль, то я думаю, що це не буде мати великого ефекту позитивного для росіян. Чому? Тому що наші оператори вчаться, і повітряну кулю дуже легко відрізнити від повітряної цілі в плані її курсу і в плані її швидкості руху в повітрі. Так що, як завада в тому плані, що засвітити екран радіолокаційної станції, на жаль, так вони будуть працювати, якщо їх буде багато.
Якщо вони будуть поодинокі, то особливих проблем вони нам не створять. Оператори почнуть навчатися їх розлічати від реальних цілей, які летять. Ну от ракети на вздовж русла рік, це для нас буде проблемою, і нам треба буде реагувати на ці виклики, які стають перед нами. Ну, замість того, щоб чорні пакети використовувати за призначенням, вони їх надувають і пускають заплутувати наше ППО. Ну, дійсно, вчимося і очікуємо, зокрема, і системи, які посилять нашу протиповітряну оборону, які здатні збивати балістичні ракети. Це, зокрема, і американські патріоти, і сам ПТІ вже європейського виробництва. Але чекаємо і на те, що здатне не менш суттєво, навіть більш суттєво посилити захист нашого неба, це винищувачі. Наскільки принциповим для України є отримання саме F-16, адже якщо західні аналітики прогнозують перспективу того, що ми зможемо піти, ЗСУ зможуть піти в контрнаступ навесні, то вочевидь вони й розуміють, що танки, на які ми теж чекаємо, вони вже майже в нас, треба прикривати з повітря тими ж літаками, тими ж винищувачами, на що ми іще можемо розраховувати, якщо не F-16? Ну, є низка моделей. До речі, сьогодні навіть з'явилася інформація, що ми можемо отримати торнадо винищувачі. Ну, я би сказав так, що для нас найбільш вигіднішим це є F-16. Чому? Тому що це многоцільова платформа, многоцільовий літак, який може виконувати фактично 4 функції. Функцію винищувача, функцію перехоплювача, це от стосовно підсилення неба, так? Він може працювати в спарінгу з оцими комплексами «Мамба» і «Петріот», які нам нададуть. Причому як розвідник і як винищувач-перехоплювач. Він може виконувати функцію бомбардувальника, а ми пам'ятаємо, що нам обіцяли плануючі бомби. Саме він їх може використовувати з дальністю до 80 кілометрів, і він може виконувати функцію штурмовика. Ось для наступаючих військ, для прикриття їх з повітря, я би сказав, ну, для нас це найбільш універсальний літак. Він найбільш розповсюджений у світі, їх дуже багато випущено, не одна тисяча літаків. От, і тому, якби нам би його надали, то це би було, на мій погляд, найвигіднішим для придбанням для повітряних сил Збройних сил. Байден поїхав до Польщі, там його зустрічають написами на моніторах. З такими гаслами. Байден, дай Україні винищувачі, дай F-16. Знаєте, я вам приведу такий приклад, дуже цікавий, який сьогодні стався. Я не знаю, там він так несподівано стався чи навмисно. Дивіться, ми з вами там рахували підсумки «Рамштайн», да? І нарахували ми скільки там? 320 танків. Угу. Сьогодні що з'ясувалося? Що 700. Нам дадуть 700. 700. Може, там же питання винищувачів вирішене, але єдине, що їх нам поставлять ближче до контрнаступальної операції. А, ну і тоді точно слова Пісторіуса вкладаються в цей контекст, який каже, Німеччина не має таких літаків, які треба Україні, а в них є 16, немає, до речі, на озброєнні. Є у них на озброєнні F-16. Ну, як... Може, вже і нема. От. Да. Згадайте, як Португалія, да, казала, ми не будемо передавати танки Україні. А потім сказали, ну, у нас є там 3 танки, ми їх віддамо. Ну, от так от. Я думаю, що, як сказав президент Зеленський, низка домовленостей залишилась за зачиненими дверима. І на цій позитивній ноті мусимо прощатися. Бо час ефіру наш спливає. Дуже вам дякуємо, що знайшли можливим доєднатися і поговорити з нами на важливі теми. А глядачам хочу нагадати, що ми говорили з Олегом Жданом, військовим експертом. Дякую вам і спокійного вечора.